Так, що там у нас? 100% room battles. Та то нам треба буде і сюди зайти, і сюди. Ну добре. І це що? Це ту водичку не можеш вихоснувати на все? А, то той дімген. Йдемо бити рибів. Йдемо бити рибів, я люблю бити рибів. Beat the fish. У них гіби сильно броні не є. Та мені треба було, видав, замість цього брати ісе. Це теж не піло, айво. Це мінус протекшн йому дає, а у них не є протекшена. Айбо у тих великих крабів буде протекшн. Спробуємо. Зараз буде сушена риба. Ну, він нас навчив острію. Аби мати сушену рибу, треба мати соли. Так, а з цього... Це я вже не продумав. Я його поклав на третю позицію, а у нього з другої позиції є лише сись. До міжнародної ком'юніті фанатів Сколомойок додалися поляки. Все що... Угу. Поняв. А вони теж... А вони заблоковані тут. Кампець. А вони ще й голі. Йой, та я їх усіх голих виладив у битву. І це я все позабивав. Видите? Пілуєте на нього. Ну добре, я сам тут. Не бай. Цю дівочку треба якось назвати. Ви маленько поміркуйте над тим. Що, а є ще спугоски Сі, Зі, Ці, Дзі, так само. Ага, ось не просто Сі, а Сі. Сі, Зі, Ці, Дзі. Так буде? Добрі, сиського годин. Смайт, стан. Давайте застанемо цього. Ну, добрі, та тепер за цілий ход їхній лише один персонаж походить. Все нормально. Ну чекай, ти не поляк, або пишеш так гиби по-польськи. Це ти шльонзак. Марити зелені. Не попаве. Bleed out. Що буде? $17, 25. Попробуємося. Я видав дурницю зробив. Не треба було лічити, треба було бити. Ага, пишу по-польську, але не сам поляки. Ну, та вже думав. А чий спознав польську бесіду хоч піко. Добре. Всього. Ага, сильно не досягне. Дурницю мучинив. Доста нелогічна у нього команда. Полічив на нулу і це запишемо екомені. На нулу полічив. Ну, теж так подумав, споза дуже похожує на польську бесіду. Пакай, бо вона є. Він якраз каже, що пише по-польськи, просто ж не є поляк. Ейбо сесіння рубав. Я зробив велику дурницю, ось пішов голими людьми. У них ні у кого не є цуря ніяка. Не є цуря, не є апгрейдів, все першого уровня.
А, сись другого має. Хоч сам первого. Або теж голий. Ясно. А це була перша битва такою в Калідорі, це ми ще не то-то. A fortune, waiting to be spent. За цього доктора ніч мені каже. Ні, пак я знав, що воно так усе доста рандомно фунгує. З цим ніч не вчиниш. «90% було, Нікі. 90% шанс розбити то-то. Тут буде битка. Ну, цих двох паскуд задніх треба бити. Киммай скоро. І етим так ми будемо робити. Всього впереда і трощити його. Confidence surges as the enemy crumbles. Добрий старт. Всього Iron Swan'ом. Далі ти учмілиш всього. Парада. Шиковно також. Бо команда у мене дуже-дуже нелогічна. І дуже нераціональна. Перемудрив. Та бо я зметав їм усіх, ковня був первого уровня, а цяк, хотяк, за шором. Думав, що зараз воно буде танцювати. Ну, полічити на 10, то вже маленько моє ноги. Йой-йой-йой! Тут всі б'ють на 11. Добре, хоч не стресувати не будуть. Уже добре. Ще один не міг істо то. Continue the onslaught. Destroy them all. Ну, капець. A jeżeli powiem, jakie jestem narodowości, to od razu zrozumiesz, kim jestem. Все, всьому докторові пробачаємо вшитко. Полічив на 28. Я такі цифри ще ніде не видів в бавці. Так, мені ся видить... А ти не кашук нагоду? Нет, знав, ти шльонзак. Ти шльонзак і... А чи буду знати, ко то є. Шиковно, всіх їм розмітав. Добре. Йой, доктор ся так виправив. Ахмед. Красава. Молодець. Так, у цих трьох ще не є ім'я. Якийсь Клавіль, біго знає ко. Уйош має ім'я. Та й коротше, сі в дівочці, та й сьому Баунті Хантерові можете придумати ім'я якесь таке. Так, а сим туйк... лопата, так ми ся видить. Айно, лопата. А, скільтував їм лопату задер. 450 золота, що то таке? 2 хп втратить. То немного. Можемо йти далі. Ага, ти не з Польщі, ясно. Фух, тяжко, не знав. Не знав, чоловіче, якось такий. Я забув дуже важно, Іно. Ану. Фух, добрі, може буде кемпінгувати. Кося з бавкою не дуже знає, тут треба буде сідати на кемпінг, уби сесі герої перепочили, заїли та й виспалися. А заки вони сплять, на них гон не напасти. Но подекотрі персонажі гон не мати такий прийом Prevent Nightmare Ambush. Значить, тож не нападуть на тя уночі. І це дуже добре. Бо кіт на тя вночі нападуть, то сама страшна битка, яка лиш гон набити, я вам кажу. Another mariner, another misfortune. Я не хочу кивати здихлу рибу.
Туй нікого, лиш мертвий кит. Йдемо далі. Це теж не хочу пивати. Буде битка? Не буде. Мушу сюди натягнути у крайню сесію. Бо у мене ціль 100% биток виграти. Так, і це хоч люди. Всі два, це гумани. А значить на них буде фунгувати додатковий демедж від Bounty Hunter. Йой. Не добрі ми зачали, не добрі. То щось не так мало бити. Так, раз вчинимо сяк, далі вчинимо сяк, далі вчинимо сяк. Добрі. З цього викреслити збавку гет. Може когось полічити? Не, нормально. З цього углушити видав не получиться. Another О, abomination. А Cleansed у from його ж our беру, lands. я не подумав. Беремеся от собі. І... Тут гибо все. А, ні. Кобим попав, та вбив би його 100%. Ну, та й сяк добре. Success so clearly in view. Or is Михайло, it ти merely знаєш мені a trick особище. of the І light? właśnie dlatego, jeśli powiem, jakie jestem narodowości, to od razu zrozumiesz, kim jestem ja. Zaintrygowali стиня, пане. Буде битка? Не буде. А, та вертаємося. Може би дещо заїсти видав. Ні, у тебе 15. У тебе теж 15. Все, мало ліпше. І у тебе мало. 27. 27? У нього 33 здоров'я? Ого. Читавий дядя. Такий. Моцний. Єстем певен, що знаєш тільки одного з моєї. Господичко, яку ти мені ту велику загаду тепер учинив. Тепер не буду спати, доки ся не дізнав, поки ти такий. Бо ходиш до нас на стріми регулярно, уже, дай Боже... Ну, много раз уже збив. Mechanical hazards Епім possessed цим by evil ніком. intent. QQ Bluetooth. Многось раз тут був уже, много. Туй заснич. А тут будемося бити. Ну, у мене ще вшитко добрі, Нико сильно не настресований. 100 золота. Могло бути ліпше. Йой. SCC ми дадуть жаль. Зафоловення 28 квітня. Та й такое можеш никати. О, доктор! Доктор ся так реабілітував, що кампець. Ахмед просто цукора не дитина. А, ясно. 75% протекшн. Ну, всього і так мінус не. А, правда. Ти мене з 9 апреля Марку фоловиш. Так, сим туди можеш всьому протекшена мало зняти, а ведь підсунути сьому. А ця. Ейбо подалив. Так.
Може і полічити. Але всього оглушити. Не вийде його оглушити. Добре. Ацяк. Сесі риби дуже паскудні. Сильніше фраз. Карасі. Це блискуни. Ага, бо я давно за нього знаєш, но не знав, що є YouTube канал та й Twitch. Ну, бавки бавимо, знаєш, відколи. Зачав їм стрімити на Твічові, коли було Скайрімові руно 10 годів. А я Skyrim дуже любив. Так у Скайрімові було руно 10 годів, та вчинились ми були такий сяточний стрім. Закликав їм був мільйон цимбурів, аж будемо бавити Skyrim, то все будемо стрімити на Твічові. Ну воно якось так пішло. Раз ось ми бавили Skyrim довгий час. Раз ось ми бавили Skyrim довгий час, далі щось ми бавили по Skyrim'ові. По Skyrim'ові так ось ми бавили, чи й темну криницю, або щось таке. Не пам'ятаю, бо щось друге. Так. А чи треба... Треба тягнути окультиста сього. А лічити дівку. Видав, буду лічити дівку. А, точно, щось ми Frostpunk бавили, правда. А, 11 новембра якраз було день народження Скайріма. Все сходиться. І всі двоє однаково паскуднячі. Ще в них попадати. Почали сникати з темної півниці. Ну, темна півниця то вже був лейт сезон, можна так казати. То я темну півницю вже у зимі почав бавити. Плюс 15% демеджа проти Анголі. Бо це просто люди. Це елдрічі. Ну, десятка теж не піло. Десятка теж не піло. То в мене раз доста баранний поход включаться, бо нікого не перестресував. І це ще рахуючи до того, що вони всі голі. Без ніякого цуря прийшли. Без ніякого цуря прийшли. Слабенько, ще би один. Ну так кого? Цього ліпше. Цього добий. З Латвії? Я не знав, хто там може бути в Латвії. І чесно. Так, цим ліпше полічити, очей. Дівка в порядку, сись в порядку, всього полічити. Доктор реабілітував себе многократно. На 15 двічі ми полічив, а один раз на 28. Найся не приказував, то... Таких докторів вже не є. Ага. Цих не досягав. Всього не досягав. Будемо теж туди лічити. О! А він може і стрес лічити. Юй, він може стрес лічити. Я не подумав. Капець. Перший раз тебе видів поляка, який веде YouTube канал про мову. Ага. Норберт. Шиковний хлоп. Я з ним сюди коли списував, він такий, позитивний челядник. З ним інтересно поговорити.
Та що, диб'ємо? Диб'ємо. Ну, це була така битва, немає легка, This ну і немає expedition тяжка. at least promises success. Це дурниця, в принципі, це воно мені треба. Ясно. Це і не вивержу. Всяку. Добре. Та що, сталося дві. Десь буде битка ще, ні? У обох. Ясно. О. Так, і буде битка у обох. Та ми тут ляжемо собі спочити. Айно? І вислободимо місто. Ми се ляжемо спочити, файно заїме, всі се похиляють. Всі се похиляють. Тепер, сьому раз. Мінус Nightmare Ambush. Треба сьому полічити стрес маленько. Як би тут зробити? Сяк. Добрі. А ще якось може так зробити? Це все, парада. 10% кріта. Файн. Та що, заєден вже ніконеч не зробить. Odpoczywaємо. Odpoczyли. Пора. 2 дня тому byłem у Норберта на каналі. Все. Добре, я порозумів, кота. Аж си представив, як доктор посеред битки розкладає диванчик та й починає сеанс антистресової психотерапії. Та якраз іронія ситуації у тому, що стрес тут лічить не доктор. Сись доктор, Ахмед, лічить лише здоров'я. Зшива рани, можна казати. А стрес тут лічить сись, хрестоносець, Уйош. В нього є такий бравий крик. Ура! Ура! Но, та блютузе. Знав когось такий. А у Норберта ще не відео, ніякі свіжі відео. Буду никати потім. Розбавимо. Юй. Ну, сись паскуда перший, що з щитом великим, видите, у нього дуже сильний протекшн, 33%. Та на нього буде файно якраз, ось у Ахмеда є сись. Він йому мінусує протекшн. Так. Притягнемо раз цього. Треба стресовиків всіх убити в першу очередь. Тут дуже і цього. Промахнуємося. Шкода. Ще б маленько, Так, якраз щось слабо. О, він ще годин закривати щитом свого союзника. Це то дуже сильний моб. Так. Ми йому мінус протекшн чинимо. Мінус протекшн. We gonna decrease the enemy's protection. Wow. Так. Туди. Що чинимо? Давай цього ще туди мінуснемо. Сяк файно. Сталося двоє. Я буду кровити? Ні, не буду. Добре, супер. Тогди що? Не досинеш? А так?
Ага, у нього резист сильний. Лише 25%. Ну йоу. Ну, ж хочу бити сьому, а тот щитом його закрив, та його мусить бити. Так вийде. Я йому дали мінусну протекшн. Ще май. 26 уже. Та так його будемо бити. Він там на третю позиції, тепер як його витить, посягти. Всяк його витить, посягти, порозбивати трупи та й готово. Impressive. Мінус 39 протекшена. От тепер уже можеш з ним говорити з челядником. Хоч він і риба, як би то не чудно було. Всяко. Так. Порядок. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying А взяв fall. їм лише 2 ключі. О, а вони мені ще один ключ дали. Лопату можеш вибереш. Добре. Супер. Все, вертаємося сюди. Та й готово. Все було досить ефективно. Гіна голу команду доста файно. Гіна голу команду доста файно. Та що? Ще буде битка по пути такої теперка. The way is lit. The path is clear. Йой, ці медузи We паскудні, require вони only the strength to гонення follow it. очмілити. А я в них ще й не попадав. Back to Сяк the pit. ліпше, сяк вже воно так. Сюди, пойдемо. Поймай близько, ми це тут будемо бити. Кіть попадемо. Ну що, Марку, давай. Включай мозги. Треба нам придумати імена ще двом персонажам. Вся паніка, що спереді з великого фейсу, та й Сись Bounty Hunter із моїм маленьким фейсятком. Ну, ну, докторся вже може і промахувати вже хоч що. Після того, як він на 28 мені залічив персонажа, то вже можеся не творити на нього. Вже може хоч що чинити. Нічого, голову не йде. Яй-яй-яй. Так. Executed with Супер. impunity. А сись тепер не може не чинити, мусить лічити хіба. Парада. These Грегор nightmarish creatures can be spelled. They can I be know. beaten. Так. Не знав, що робити. Бинт вивержили. Ну все, последня битка. Последня битка. Йой. Май паскуни, які могли бити всі четверо тут у мене. Та що робимо? Та туди сись видав стається сугубо наліченьове. Всяк би йшло, мені сись як любить. А сесі будуть вбивати. Obliterated. Файно. А це перший кріт за довгий час. Перший кріт за довгий час. І це сугубо споза того ж. Буде файна битка. Це сугубо споза того ж, якісь ми кемпінгували. Та винадівимося навик тот. Ой, сесі дораз. Чим сати. А ні, нормально. Так, 25, може всього. Файно. Ахмед. Порядний доктор. Валькірія назвати дівочку. Звучить добрі.
най буде. Зараз, ото муситься раз добити. Та буде Валькірія. Ну. Віб'ємо цього. Да, віб'ємо цього. Та тут вже зараз конець. Все був такий забіг досить оперативний. Тут лічити. У Ахмеда тепер буде інна робота. Даже з кровлю. Все статися. Нормально. Маленько там не дозашивав. 6. Ще би один. Ще би один. Мусить все. Ага. А ти тепер і не досягнеш. Ти мусить трупи вбивати. Крітувати по трупам. Господичку. Взяти із кріта мертволу ліпити. Все полічено. Ахмед за сесю усьому забігові у Ахмеда було вать 0, а вать такої менше десятки не було. Що я рахую досить файний результат. Ну, хоч маленько. Тут є кому бити з руки. 12, так. І кажу, Ахмед низько ударів. Іначе, сисю цей час, що ми не бавили темну півницю, то Ахмед сидів, коротше, штудував медицину, як лиш міг. Та й конець. Ну, та... Що можеш вміти? Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Ще йдемо поникаємо, що у нас тут. Та й готово. Нормально. Все, йдемо домі. Все було шиковно. Всі обстали живі, здорові. The things are driven back for a time. Як всяк. 6 тисяч ми заробили. Доста не піду. І другі уровні. А, лише в Ахмеда. Плутоманія. Manic for money. Плюс 10% кіть ХП менше 50%. Це не дуже добре.